Ми завжди молимося йому, але в цій особливій ситуації, яка зараз склалася в нашій країні, давайте принесемо свої молитви за ті душі, які там, на лінії фронту, віддають свої життя, щоб Господь їх благословив, щоб наступне їхнє життя, воно було сповнене милості Господа, сповнене відданого служіння йому. І також сьогодні нам написала, сказала одна мати же Індуматі, Індуматхаві, що її мати в тяжкому стані і покидає, готується покинути цей світ. Давайте ми також і за неї помолимося, вознесемо свої молитви. Нехай ця душа отримає милість Господа. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Ананта Коті Вайшнав Кі. Джай.